В ефірі новини на ЮА Рівне. В студії Оксана Туз. Вітаю. Рівна рада не проголосувала за звернення про звільнення Арсена Авакова з посади очільника МВС. Депутати Рівненської міськради на своєму засіданні сьогодні розглянули звернення до президента Верховної Ради та Кабміну щодо звільнення міністра МВС. Ініціатором виступила фракція «Свободи». У тексті звернення, яке зачитав депутат Олег Карпяк, згадується, зокрема, загибель 5-річної дитини на Київщині, у якій підозрюють 2 працівників Нацполіції. Зрештою, за звернення проголосувало 19 обранців при необхідних 22 голосах. Нагадаємо, 5 червня у Рівному біля кінопалацу «Україна» зібрали 30 підписів під зверненням до депутатів Рівненської міської ради та обласної ради, яких просили офіційно звернутися до влади держави та вимагати відставки міністра МВС Арсена Авакова. Більше про перебіг сесії дивіться у наших наступних випусках. Тестуванням з хімії завершилася основна сесія ЗНО. В області на цей іспит зареєструвалися 473 учасники. Про це повідомив відповідальний за проведення ЗНО в області Ігор Польський. Сьогодні на Рівненщині працює 2 пункти тестування – у Сарнах та Рівному. У пункті, який розташований у 12-й школі обласного центру, побувала наша знімальна група. Тестування там розпочали об 11-й. Завдання сертифікаційної роботи з хімії учасники ЗНО виконували упродовж 150 хвилин. Тест на налічує 52 завдання, за правильне виконання яких можна набрати 80 балів. Результати ЗНО з хімії будуть розміщені на інформаційних сторінках учасників до 25 червня. Кожну ручку мені подарила кожна дівчинка на кожному екзамені. Даю 4 предмети, тобто 3 ручки на моїх. Вони мені допомагають при написанні. Кожен екзамен наступний я пишу ручкою, яку мені подарувала дівчинка. Завдання не складні. Просто потрібно знати більшість формул, геометричний ряд, так сказати, метану, і ти половину завдання напишеш. Більшості типічних завдань 30, від 33 до 36 треба брати що там, якийсь бензин і все. Задачі не складні. Добрий день, шановні учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Прошу ще раз перевірити всі ваші зайві особисті речі і покласти їх у спеціально відведене місце. Це можуть бути флешки, копійки, години, телефони мобільні. Обов'язково все має бути у спеціально відведеному місці для ваших особистих речей. Ще раз перевірте. В школі функціонує 20 аудиторій, і за аудиторними списками у нас сьогодні має бути 300 абітурієнтів. Є 2 дитинки з особливими освітніми потребами, про це зазначено в протоколі. Є ще одна аудиторія, де є змішаний пакет документів, там є матеріали українською мовою і російською. Адже коли наші абітурієнти реєструються, то вони вказують мову, якою будуть складати іспит. Острозькому обласному ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою хочуть присвоїти ім'я князя Костянтина Івановича Острозького. З такою ініціативою виступив колектив закладу, а остаточне рішення мають прийняти депутати облради на сесії 14 червня. Вчора на засіданні президії це питання внесли до порядку денного. Оскільки заклад знаходиться на теренах відомих наших князів Острозьких, тому от вони хочуть, щоб ідентифікувати себе саме з таким князем. Вже пройшла вся процедура, бо мало бути обговорення в колективі винесене питання, потім було громадське обговорення, згідно процедури дотримано, і за результатами цього вони вже подали на управління освіти, а потім ми подали вже на Рівненську обласну раду. 2 кубла ос та шершнів знищили рятувальники минулої доби. Як розповів речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, о 6-й годині вечора на лінію 101 повідомили, що на горищі приватного гаража в селищі Млинів оселилися шершні. Місцеві рятувальники у спеціальних захисних костюмах ліквідували кубло за допомогою хімічного засобу. Ще одне подібне повідомлення надійшло із Рівненської школи «Центр надії» о 8:30 вечора. На даху працівники освітнього закладу виявили кубло ос. Рятувальники їх також знищили.
19 рятувальників на 5 пожежних автомобілях приїхали ліквідовувати пожежу у гуртожитку Рівненського коледжу економіки та бізнесу. Нагадаємо, займання виникло у 5-поверховій будівлі на вулиці Орлова вчора о 23:40. Як розповіла представниця прес-служби ГУ ДСНС в області Олеся Осипчук, горіло у кімнаті на 4-му поверсі. Більшість студентів вийшли на вулицю самі. Крім того, рятувальники обійшли задимлене приміщення та вивели на повітря іще 30 людей. За словами Олесі Осипчук, остаточну причину займання ще встановлюють фахівці. Але, за попередньою версією, сталося коротке замикання електроподовжувача. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору та провели евакуацію 27 мешканців гуртожитку. О 23:55 пожежа була локалізована, а о 12:25 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено речі домашнього вжитку в одній із кімнат. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць спецтехніки ДСНС та 19 рятувальників. Близько сотні домашніх собак і котів з початку тижня щепили працівники міської державної лікарні ветеринарної медицини Рівного. Безоплатні щеплення тварин від сказу в різних частинах обласного центру почали проводити з понеділка. Вчора намет для щеплень працював на перехресті вулиці Грушевського та бульвару Богдана Хмельницького. Упродовж перших півгодини роботи там вакцини від сказу отримали 9 домашніх тварин – 6 собак та 3 котів. На перехресті вулиці Грушевського та бульвару Хмельницького домашніх улюбленців щеплювали проти сказу з 15 до 19 години. Сьогодні упродовж такого ж часового відрізку намет для щеплень працюватиме на вулиці Київській у сквері навпроти зупинки автовокзал. Загалом безкоштовна вакцинація домашніх тварин триватиме у Рівному до 25 червня. Працівники міської державної лікарні ветеринарної медицини до цього дня планують щепити близько 1000 собак та котів. Я тварин дуже люблю, за ними потрібно дивитися, їх потрібно доглядати, вакцинувати, так як і діток. Ми всі щеплені дорослі, ну, грамотні, свідомі дорослі. Собачок, тебе ж теж щеплено. Щеплення ми проводимо тільки котам і собакам, але до сказу сприятливі всі тваринки теплокровні. Якщо в когось вдома є морські свинки, пацючки, миші, можливо, в когось є там єнотовидна собака, білочка, от ці всі тваринки хворіють на сказ. Але щеплення ми проводимо тільки для, значить, котів і собак. У нас є така тільки вакцина. Зробили біля 100 голів, тому що два дні вже проводимо, як коти, так і собаки. Минулого року ми зробили біля 800 по місту Рівне. Нагадаємо, на початку квітня територію між вулицями Грушевського, Гайдамацька, Костромська та Київська оголосили зоною карантину. Причина – перший у цьому році зареєстрований випадок сказу. В домоволодінні на бульварі Хмельницького тоді пес, хворий на сказ, вкусив господиню помешкання. У карантинній зоні працівники міської лікарні ветеринарної медицини вакцинували 400 собак та котів. Упродовж 2 місяців карантину нових випадків сказу на цій території не реєстрували. На початку червня територію оголосили благополучною. Футбольний клуб «Малинськ» вийшов у півфінал чемпіонату України серед аматорів. За підсумком двоматчевого протистояння на стадії 1/4 фіналу, підопічні Богдана Самардака переграли Таврію з Новотроїцького Херсонської області. Учора клуб з Березнівщини здобув перемогу з рахунком 2-0. Вже на 5-й хвилині гол забив Роман Дацюк, а на 18-й – Роман Воробей, рахунок подвоїв. Нагадаємо, матч у Новотроїцькому завершився нічиєю 1-1. Наразі у мене все. Більше новин читайте на сторінці UA Рівне у Фейсбук та на нашому сайті. А свої новини повідомляйте нам за номером, який бачите на екрані. Гарного дня. Побачимось.